Нове життя історичному простору. В Івано-Франківську оголосили про початок міжнародного архітектурного конкурсу концептуальних ідей щодо переосмислення території Палацу Потоцьких. Він передбачає створення інтерактивного багатофункціонального об'єднуючого простору. Володимир Гайдар каже, хочуть адаптувати комплекс відповідно до сучасних потреб містян. Згідно концепції і, власне, цим конкурсом хочемо розробити систему таких відкритих, напіввідкритих просторів, які об'єднають оті от всі історичні корпуси, власне, такими засобами архітектурними, ландшафтними, павільйонними, які можуть надати можливість і з корпуса в корпус дістатися безперешкодно, і використати ті дворики, які дуже цікаві, дуже особливі там своєю акустикою, своїм масштабом, але не задіяні наразі до життя, задіяти максимально до життя такого міжфункційного, інтердисциплінарного. Удосконалити хочуть територію вздовж огорожі та поза історичними спорудами Палацу Потоцьких. Переможець конкурсу матиме можливість запропонувати власну проекцію відновлення паркової зони всередині комплексу. Ми просимо учасників конкурсу розробити пропозицію на наш публічний відкритий простір, як його можна максимально задіяти до життя трансформованими засобами, засобами ландшафту, ландшафтного дизайну і таке інше. Тобто, щоб частина внутрішня паркова теж була максимально впорядкована, максимально цікава і була таким публічним відкритим простором, який може працювати як на місто, так і для комплексу загалом. Конкурсанти зможуть попрацювати над масштабним проєктом упродовж декількох місяців. Ми дуже сподіваємось на те, що власне архітектори, ну більше, напевно, сподіваємось на польських архітекторів, наших найближчих сусідів, які візьмуть участь у конкурсі, і вони зможуть в своїх пропозиціях концептуальних поділитися власним досвідом, як такі проблеми, яка є, скажімо, на території нашого комплексу, як вирішуються такі проблеми в інших європейських містах, ну, зокрема, в польських містах, в аналогічних комплексах. По завершенні конкурсу за запропоновані концептуальні рішення вибрані учасники будуть винагороджені преміями. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.